Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. На цьому тижні минув другий рік активної фази боротьби України за свою незалежність, десятирічної війни, яка розпочалася ще на Майдані. Я хочу від себе подякувати всім державним службовцям, службовцям органів місцевого самоврядування, всій великій урядовій машині, тим людям, які забезпечують життєдіяльність нашої держави, а також згадати і вшанувати тих, хто віддав своє життя в боротьбі за нашу незалежність. На цьому тижні відбулося засідання Верховної Ради України. Хочу подякувати народним депутатам за підтримку урядових законопроєктів в першому, другому читанні, які стосувалися доброчесного лобіювання. Також відбулося засідання уряду, підтримано декілька законопроєктів, які розроблялися центральними органами виконавчої влади, зокрема проєкт Фонду державного майна щодо передачі готелю «Козацький» від Міністерства оборони до Фонду державного майна з подальшою приватизацією, а також уточнення деяких моментів нормативної діяльності щодо діяльності комісії регулювання азартних ігор і лотерей в зв'язку з законом про адміністративну процедуру. Ну і, звичайно, ми завершуємо аудит системи HRMIS, чекаємо на висновки комісії і сподіваємося, що вже найближчим часом перейдемо до аналізу цього аудиту і реалізації пропозицій. Слава Україні!